Вітаю, мене звати Поліна, я психолог-психотерапевт спільноти QuiHelp. Допомагаю дорослим людям побудувати дійсно теплі гармонічні стосунки з оточуючими, з собою і з коханими людьми. Допомагаю вам відкинути все зайве, щоб знайти правду, хто ви є насправді, тому що тільки так ви зможете побудувати життя за власною суттю, за власною природою, що може зробити вас щасливими. Я практикую вже 10 років, маю державну освіту, напрямок гештальт-терапії, спеціалізація сімейна системна психотерапія. Працюю також з парами. Поряд зі мною у вас дійсно є можливість стати чуттєвими до себе і чуттєвими до світу, до інших людей, що дає змогу будувати стосунки і жити в гармонії. Запрошую вас на особисту консультацію, читайте мою анкету і давайте заявку на першу зустріч. Буду рада нашому знайомству.